Добрий день, дорогі колеги! До вашої уваги презентація на тему «Концептуальні засади підручника «Українська мова» для 5 класу нової української школи» авторського колективу співробітниць Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Ми не гортатимемо сторінки підручника, ви зробите це самі, детально ознайомлюючись із макетом, розміщеним уже в нас в електронній бібліотеці Інституту модернізації, про що було сказано раніше. Ми розкажемо вам про те, чому ми створили саме такий підручник, адже мова йде про його концепцію. І в чому переваги нашого підручника? Призначення освіти – зробити людину щасливою, писав видатний український філософ. Так, я маю зробити на весь екран, так? Так. Перепрошую. Призначення освіти – зробити людину щасливою, писав український філософ Григорій Савович Сковорода. Саме ці слова стали нашою відправною точкою, лейтмотивом нашої концепції, ключовим принципом у роботі над програмою і підручником. Основні орієнтири, дороговкази, якими ми керувалися, два. Перше – за вікном 21 століття, і суспільство потребує інших освітніх результатів, адже це час економічних інновацій. І друге – у нову українську школу прийшло інше покоління дітей, і на це потрібно зважати. Наш підручник – це втілення авторських ідей, закладених у модельну програму, виготовлений за лекалами цієї програми, бо ми ж її автори. Відповідно до загальноосвітньої предметної цілей, підручник української мови вважаємо засобом розвитку дітей, становлення їх як громадян. Навчання української мови заради тестів ЗНО – це марнування часу на механіку мови, на вивучування теорії без жодного бачення її перспектив. Школа повинна дати те, чого треба життю, писав Михайло Грушевський. Щоб виростити сад, який дасть жадані плоди, недостатньо десятиліттями вивчати детально всі сорти, підщепи і прищепи дерев. Від того, що ми перевіряємо майбутніх садівників, чи знають вони сорти, будову дерева, види гілок і шкідників, кількість садівників і квітучих садів не збільшиться. Знання тоді мають сенс, коли є перспектива застосувати їх і бажання робити це. Сад не виросте лише від самих знань будови дерева. Ми пропонуємо п'ятикласникам такий алгоритм навчання мови. Мотивуй себе, здобувай знання, набувай навичок, застосуй їх на практиці, знайди інші способи застосування, оціни свої досягнення і зроби висновки, і сформуй своє ставлення. Пані Ніна, дуже вибачаюсь, у вас не рухається презентація. Це так задумано? Ні, у мене рухається. Зелений екран, ви бачите, так? У нас жовтий екран, тому, будь ласка, можливо, на робочій версії розгорці нажміть на слайд. Мишкою ліворуч нажміть на слайд, там, де робочі, от ви бачите всі слайди презентації. Натисніть, будь ласка, на слайд. Мишку. Так, натискаю, рухається. У нас тільки жовтий слайд. Мишкою лівою
лівою кнопочкою мишки натисніть на той слайд, який ви зараз обговорюєте. Так, натиснула. Угу, нічого у нас не з'являється. Вірніше, у нас той же самий слайд, який у нас і був. Ну, давайте продовжувати, мабуть. Можливо, щось... Не рухається? Ні, не рухається. Не рухається? О, з'явилося. Все, зелений слайд, дякую. Все. Зелений слайд, так? Будь ласка, давай. Це ти про що? Да, це те, про що я говорила, що ми пропонуємо ось таку модель. Я її називала, не буду повторювати, ви її бачите перед собою. Чому важливо завершити системою ставлень? Тому що без системи ставлень немає особистості загалом і мовної зокрема. Немає громадянина, а отже немає сподіваного результату. Адже результат у новій українській школі – це не кількість учнів, які набрали 200 балів ЗНО. А це кількість учнів, які постійно говорять мовою і застосовують здобуті знання на практиці. Скільки б речень про Солов'їну, Калинову, наймилозвучнішу в світі ми не пропонували, якщо не сформовано ціннісного ставлення до мови, нею не говоритимуть, її не захищатимуть і нею не дорожитимуть. Рухається. Наш підручник має багато відмінностей. Перша відмінність. Змістові лінії у програмі у підручнику розташовано так, як і в програмі. Всі відмінності базуються на результатах наукових досліджень, висновках експертів з питань освіти. Ось три змістові лінії програми. Вони розташовані в підручнику таким чином. Мовна і мовленнєва – послідовно, а соціокультурна змістова лінія – паралельно до них, супроводжуючи кожен параграф мовної змістової лінії і соціокультурної змістової лінії. У підручнику, наприклад, це має такий вигляд. Ось параграф мовної лінії – діалог тире при діалозі і соціокультурної лінії прояви людської доброти. Навчаючи діалогу, ми привертаємо увагу кожним реченням, словосполученням, текстом, говоримо про доброту, привертаємо увагу дитини до доброти і формуємо у неї ставлення до цієї чесноти і прагнення бути добрим. І параграф мовленнєвої змістової лінії, розповідь про себе, 62-й параграф, і соціокультурна цілеспрямованість починається з цілі. Усі уроки мовленнєвої лінії в нас розташовано компактно, а не крапельно. Ми пропонуємо відмовитися від традиційних уроків розвитку мовлення, що були крапельно подані в підручниках за попередніми програмами. Це уроки читання, аудіювання, написання творів тощо, переказів. По-перше, кожен сучасний урок мови передбачає розвиток мовлення і є за своїм характером розвивальним. Тому протиставляти ці уроки немає потреби. По-друге, теоретичні знання мовної лінії не самоціль, а матеріал, крутий заміс, суві тканини, з яких потім на уроках вивчення тем мовленнєвої лінії, ми будемо створювати з них продукт. Даємо змогу відчути, усвідомити, а навіщо ж нам усі ці синоніми, фразеологізми, наголоси, спрощення, питальні та окличні речення, однорідні члени речення. Компактно розташовані уроки з вивчення розділів мовленнєвої лінії дають змогу учням відчути, що та теорія, яку вони вивчили, необхідна, вона є засобом пізнання, пошуку інформації, роботи з нею. Це поштовх до творчої роботи з текстами, сприйняття і смакування їх, аналізування і редагування чужих і створення своїх. Це засіб для знайомства і презентування, для порозуміння, створення аури добра і людяності довкола себе. Пані Ніно, трошки пришвидшуйтесь, будь ласка. Кожен параграф – це крок до становлення дитини як мовця, компетентного, цікавого, з багатим словником.
Багатий активний словник називають навичкою номер один у переліку мовних навичок 21-го століття. Тому у нас є рубрика «Слово дня». І цією рубрикою ми привчаємо учнів бути уважною до слова. Викликаємо здивування, зачудування, захоплення словом, формуємо мовне чуття і мовний смак. Ця з рубрики слова з рубрики «Слово дня» можуть бути прив'язані або до першої теми, або до другої. Ось зразок, який вигляд це має у підручнику, в параграфі, які слова дня і як ми їх актуалізуємо, як привертаємо до уваги і як активізуємо їх у вжитку. За межами школи дитина не стикається з диктантами і переказами, фонетичним розбором і текстами відкритого типу. Вона постає перед багатьма життєвими проблемами. Упродовж уроків на кожному уроці ми навчаємо дитину працювати над проблемою. Як її виявити, побачити, сформулювати, не розгубитися і не намагатися обійти, шукати і пропонувати способи розв'язання, ураховувати всі ризики і брати на себе відповідальність. От перелік не буду зачитувати, оскільки часу бракує, я очевидно, з технічних причин перебрала його. Тому навчання мови за нашим підручником також сприяє утвердженню найдієвішого способу порозуміння з засобом спілкування. У багатьох вправах, у завданнях, що супроводжують текст, ми пропонуємо запитання, які спонукають учнів і привертають їх увагу, навчають гармонійного спілкування. Розвиток емоційної сфери. За твердженням науковців, інтелектуальний розвиток неможливий, якщо не розвинений емоційний інтелект. Отже, емоційний світ дитини – це важливо. І ми про це згадуємо в кожному параграфі і в кожному завданні. І на сам кінець. Сьогодні великий запит на компетентність навчання впродовж життя. Оволодіти нею без оргдіяльнісних умінь неможливо. Цим умотивовано постійні рубрики «Ціле визначення» і «Рефлексія». Обов'язковою вимогою сучасної освіти є реалізація права дитини на вибір. Наша пропонова, як це забезпечити, через вибір домашнього завдання. Пропонуємо три варіанти домашнього завдання, а учень обирає одне. Звісно, за відведений час важко охопити все, але ви матимете змогу ознайомитися з нашим підручником. Дякую за увагу. Щиро сподіваємось на творчу співпрацю. Всього доброго. Дякуємо, пані Ніно. Закривайте, будь ласка, свою презентацію. Я дуже швидко хотіла би зазначити запитання із чату, і хотілося б, щоб ви лаконічно спробували на них відповісти. Ну, візьму на себе, скажімо, таку відповідальність і відповім на деякі запитання сама. Пані Олена запитує, за якою програмою підручник? Ну, я так сподіваюся, за авторською програмою. Автори підручника написали під свою авторську програму. Чи передбачено посібник для вчителя, зошити для учнів? Це не тема нашого сьогодні зустрічі, тому, будь ласка, ми говоримо тільки про підручник. Далі, пані Ніна запитує, у вашій програмі відсутні уроки розвитку мовлення. Як не буде взагалі, чи будуть замінені? Як щодо уроків розвитку мовлення у вашому підручнику? Це декілька запитань. Я про це відповіла у своєму виступі. У нас є мовленнєва змістова лінія, і всі параграфи мовленнєвої змістової лінії побудовано так, що вони замінюють традиційні уроки читання аудіювання тими питаннями, на які є запит суспільства сьогодні. І про це більше можна побачити в програмі у самому підручнику, яким чином це зроблено. І я сказала, що ми відмовились від традиційних уроків розвитку мовлення. Ми пропонуємо інший формат. Говорити про протиставляти це уроки не розвитку, а це розвитку не можна, бо сьогодні розвивальним має бути кожен урок. А на уроці мови мовлення розвиваємо на кожному уроці. Дякуємо, пані Ніно. І зараз цитата, авторська цитата. Насправді, я думаю, що ви скоріше зрозумієте, чим я. Сторінка 5, пані Анастасія запитує. Сторінка 5, запитання 4, як трактувати, де розміщений епіграф
Епіграф до уроку. Ну, можливо, це запитання, скоріше, ви його для себе, можливо, чи ви можете відповісти на нього? Я не зрозуміла суті запитання. От я насправді також не можу його ніяк. Якщо стосується епіграфа, то в нас епіграф є до кожного уроку, а то може бути і два епіграфи. Один може стосуватися першої теми, а другий – другої теми. Епіграфів багато, і вони всі задіяні. Це не ті рушниці, які не стріляють. У нас стріляє все.